Я наразі на Володимирецькому пірсі, який нещодавно наробив великого галасу Володимирці. Тобто якісь молоді люди на сьогодні щось вияснили, щось не вияснили, але разом з тим було мова про те, що молоді люди пошкодили пірс і цієї частини не було. Що маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо відремонтований пірс, але зверніть увагу, от вже немає кількох таких от круглих шарів, які ставляться в місцях стику оцих баляс. Разом з тим, якщо дивитись саме на склейку оцих балясин, ми бачимо, що по свіжому бетону вже є такі невеликі тріщини. Це означає, як моя запитала підрядчика, це означає, що хтось його ще сирим намагався розхитати. Подивіться, будь ласка, переді мною. Пісочком засипана свіженька бруківка, тобто сьогодні вже пірс гарний є, принаймні для початку, як пішохідна зона. Але що ми маємо? Ми маємо сліди від мототранспорту. Тобто сьогодні людям не подобається тут ходити просто як пішоходом. Сьогодні людям тут подобається гасати можливо, на скутерах, можливо, на мотоциклах. Ну і разом з тим, про яку культуру ми можемо говорити. Якщо звернути увагу на сам пір, ви можете прийти туди і самі подивитись. Тут уже почали залишати свої автографи. Тут уже вишкрібано, тут уже маркерами понаписувані якісь послання, не знаю, прийдешнім поколінням, можливо. Можливо, це визнання чи в коханні, можливо, визнання в якихось злочинах, але разом з тим ми вертаємось в кам'яний вік, чи ми все-таки будемо йти до Європи. То скажіть мені, люди добрі, кому це будується?